Слава Ісусу Христу! Ми щасливі, що маємо можливість продовжувати вивчати Боже Слово. Помолимось. Отче Боже, дякуємо Тобі за ласку Твою, за волю Твою, за Слово Твоє. Ми дякуємо за добрий час, коли можемо читати і вивчати. Ми дякуємо за брата Ігоря, за розуміння, яке ти йому дав. Благослови цей час вивчення Твого Слова. Ми просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Брати і сестри, вітаю вас. Слава Господу Ісусу. Ми продовжуємо наші розважання над книгою «Буття». Нагадаю, ми на 49-му розділі. Минулого разу ми тільки почали його. І розпочали ми змови про те, що Яків збирає всіх своїх синів, всіх 12, для того, щоб проголосити їм своє благословіння. І ми говорили, що, власне, це не стільки благословіння, тому що для одних братів, для одніх синів це явне благословіння, такі як, наприклад, Юда чи той же Йосип. Ну а для других, як, наприклад, ті старші сини, про які ми розпочали говорити, Рувим, Симеон і Левій, ну це не стільки благословіння, як скоріше проголошення долі їхніх нащадків, виходячи з цієї гріховності, яка була в цих братах, яка штовхала їх на роблення тих чи інших нехороших вчинків, і потім ця гріховність тим більше проявилася в їхніх нащадків. І ось ми закінчили тлумаченням Кальвіна і перейдемо до тлумачення Мартіна Лютера, який так розважає над старшими синами, над благословінням старших синів Якова. Мартін Лютер говорить щодо проголошення долі Рувима. Ця мова сповнена погрози, хоч вона містить деяку обіцянку і благословення. Але тут прокляття більше. І все це сказано в приклад інших, щоб вселити їм страх. Адже, хоч гріх Рувима був прощений, бо він досить сумував про нього, зробив покаяння, з найбільшою ретельністю трудився для звільнення Йосипа, і нарешті після провини надавав батькові найбільшу повагу і шану, все ж, оскільки гріх був великий і жахливий, не можна було залишити його без покарання і належало представити Рувима як приклад для всіх нащадків. Оскільки інакше нащадки сказали б, ну якщо Рувиму було дозволено здійснити такі речі безкарно, то чому мені не дозволено таке робити? Тому Бог також не хотів би погубити тих людей, які будуть читати про цей огидний приклад. Його мета полягає в тому, щоб Рувим був представлений іншим людям, як лякаючий приклад його суду і гніву. Це треба було зробити таким чином, особливо для людей старого заповіту. Таким чином, хоч злодій прощений, все-таки його ведуть на шибеницю. Гріх тих людей, які повинні бути піддані страті, прощений Богом, але кат не прощає його, не звільняє від покарання, встановленого законами. Кат не прощає злочинців, він дає їм те, що вони заслужили по справедливості. Лютер вірно говорить, пам'ятаєте, минулого разу ми казали про те, що, власне, звільнення, прощення Боже не звільняє від кари за провину. Тобто ми повинні жити відповідально. Другими словами, людина, яка нагрішила в житті, яка звершила згідно, наприклад, державних законів якийсь неправильний вчинок, який підлягає людському суду, якщо вона звернеться до Бога, вона буде прощена, але кару за свої дії вона повинна понести. Ми повинні жити відповідально, знаючи, що кара як наслідок, як результат тих чи інших гріховних дій, вона обов'язково має послідувати. І ми повинні, навіть будучи прощеними, повинні розуміти, що ми будемо нести наслідки свого того чи іншого гріхопадіння. Якщо людина живе життям негідним, тим чи іншим, в результаті того життя отримує кару всередині себе, тобто, наприклад, псує власне здоров'я, сильно псує, заробляє якісь хронічні хвороби. Якщо вона потім приходить до Господа,
От, і кається щиро в своїй поведінці, отримує прощення Божого. Що з цього слідує? Вона не буде нести покарання як результат своїх гріховних вчинків. Що Бог має являти силу і тут же зцілювати цю людину від наслідків, зберігати її і зцілювати від цих чи інших власних хронічних оцих хворіб. Ну, є люди, які так думають, друзі, ну це, повірте, примітивне дитяче мислення. Насправді ми повинні свідомо нести наслідки нашого гріхопадіння. У мене була знайома людина в Пустометах, він уже не живе, але свого часу він випивав сильно, і він п'яний попав під поїзд, і поїзд йому відрізав одну руку. Так він без руки потім життя проживав. Ну і вибачте, якби така людина покаялася, то що? Бог мав би йому відростити цю руку, яку він втратив в результаті цих всіх інших своїх гріховних вчинків. Та зрозуміло, що ні, навіть покаявшись, рука автоматично йому не відросте, він далі буде нести наслідки свого гріхопадіння. Друзі, тому повірте, і це відношення Бога до вчинка Рувиму, проголошене устами Якова, навчає нас тому, що ми будемо нести покарання як наслідок за ті чи інші гріховні вчинки. От. Давид сильно згрішив в цій історії з Вірсавією, пам'ятаємо, так? І прийшов до нього пророк Натан і докоряв йому в гріху, і Давид покаявся в своєму гріху. Ну, але результат гріховності його проявлявся далі. І приголос Божий, сказаний через Натана, що ти зробив цю річ, не відійде меч від дому свого. Тобто про те, що розділиться царство твоє не в тобі, але у внукові розділилося царство. І хоч той же Натан говорить, що так, Бог зняв провину гріха твого, провину зняв, але наслідок свого гріхопадіння, ми розуміємо, оцю свою розбещену природу, яка звикла потакати у цьому гріху, от, Давид передав своєму сину Соломону, ну і завершення вона знайшла в Ровоамі, в житті якого, оскільки він був людина непокірна, не слухався волі Божої, при Ровоамі, власне, розділилося царство ізраїльське на два. Так меч продовжував працювати далі, сповнюючи присуд Божий ще над гріхом Давида. Тому Лютер і говорить, що хоч злодій прощений, чи та чи інша людина, проте його за ті чи інші речі ведуть, власне, на покарання. І далі Лютер продовжує. Оскільки, якби не було покарань і страт, ми не добилися б нічого нашими проповідями про прощення гріхів, а простолюд зловживав би вченням про милість Божу, щоб грішити із безмежною вседозволеністю. І зараз, друзі, десь ми в нашому світі бачимо, от панує ця толерастія, як її називають, толерантність, коли говорять, що ну, не можна то чи інше робити, навіть карати не можна, тому що людей треба милувати. Знаєте, безкінечно грішні люди, які вже готуються до суду Божого, який скоро настане, починають щось розумієте, говорити про милість, яку треба являти до злочинців, і що їх карати не треба, і так далі. Таке, знаєте, толстовство починають проваджувати. Має бути суд і має бути покарання за злочини. І воно невіддільне від прощення Божого. І людина повинна розуміти, живучи відповідально, я буду нести відповідальність за ті чи інші вчинки. Лютер продовжує. Чому ж Яків так суворо поводиться своїм сином-первістком? Я відповім. Яків є патріархом, якому було даровані славні обітниці про безліч нащадків. І Рувим був батьком одного коліна. Оскільки Яків побоювався, що його нащадки, які, як він знав, будуть численні й могутні, зможуть наслідувати злочину первістка. З цієї причини він представляє його в якості прикладу, бажаючи вшилити жах іншим, щоб вони не грішили подібним чином. Оскільки не всі сини плоті є синами обітниці, і не всі прийняли Святого Духа. Адже найбільша частина народу буде тілесною і стане хвалитися лише перевагою плоті. Щодо Симеона Левія,
Тепер, вмираючи, патріарх Яків думає, можливо, нащадки Симона і Левія будуть кровожерними людьми і батьковбивцями, тому що сини зазвичай не слідують характеру і природі своїх батьків, і ця отрута розливається по всьому їхньому потомству. Тому він говорить не тільки про цих двох братів, а й про їхніх нащадків. Вони також стануть кровожерними тиранами. Якщо ж вони зміняться за дією Духа Святого, то будуть добрими, благочестивими людьми. Подібно, як і в деяких випадках раніше, Рувим проявляє ознаки істинного покаяння. Все ж Яків не змінює свого пророцтва і не усуває покарання. От. Їхні мечі, каже він, знаряддя несправедливості насильства. Він бачить, що його нащадки також можуть стати людьми такого роду, якщо вони не будуть виправлені Духом Святим. Тому він суворо викриває їх, щоб можна було застерегти їх прикладом оцих двох, і щоб вони були більш схильними утримуватися від жорстокості та убивств. Ось. Проклятий гнів їхній, Лютер говорить, оскільки Яків зрозумів сутність Симеона і Левія через побиття жителів Сихему і продаж Йосипа, він прийшов до висновку, що без втручання благодаті їхні нащадки будуть не менш жорстокі в питаннях світського управління. Він вважав, що вони можуть не виправитись, прийшовши до влади. Тому так Бог може запобігти повторенню такої поведінки. Все можливо для благодаті. Корей підбурював до великого бунту і загинув сам. От, але після того, як він був поглинений землею разом з всім своїм майном, його сини все ж збереглися. Пізніше вони прославилися своїми чудовими чеснотами, вони склали прекрасні псалми, рівноцінні псалмам Давида. І все ж вони були нащадками Левія і Корея. От, інші, яким милість Божа не дозволила грішити, знайшли спасіння і святість. Лютер правильно підкреслює, що залежно від того, як людина поступає, вона буде слідувати або поганому прикладу батьків, або хорошому прикладу. Якщо це є поганий приклад батьків, нащадків треба зразу застерегти, побачити, як покарання Боже здійснюється над їхніми батьками, як патріарх Яків проголошує присуд Симеону і Левію, для того, щоб нащадки остереглися поступати так, як поступали їхні батьки. Тлумачення Лопухіна щодо цього. Високопоетичною богонатхненною мовою Яків, минаючи майбутнє життя його потомства в Єгипті, пророчо малює картину майбутнього життя кожного коліна в Ханаані. Причому в кожному випадку виходить з індивідуальних якостей того або іншого сина свого і обставин його життя. І потім переходить до майбутнього, чи ближчого, чи більш віддаленого його до останніх днів. Що вставлені до найважливішого пункту пророцтва Якова, пророцтва про Юду, означає не взагалі майбутнє, але майбутнє завершальне, тобто месіанський час завершення всього. Перший час по переселенню, по поселенні Ізраїлю в Ханаані і в періоді суддів утворюють найближчі пункти пророчого споглядання Якова, але пророча перспектива його далеко не обмежується цими межами. Історичні риси зазначеного періоду сповнені символічного значення по відношенню до віддаленого майбутнього історії спасіння. В цілому, в багатьох деталях пророцтва Якова є типом патріархальних благословень, які одягнені в натхненну поетичну форму. Ось. Феодорит Кирський, це богослов V століття, на питання, чому Яків благословляє деяких дітей, а деяких проклинає, відповідає. Останні слова патріарха – не прокляття і не благословення, але передбачення. Про це ми, друзі, вже говорили з вами, що, власне, мова дійсно – він не стільки проголошує присуд, навіть якогось там прокляття Божого чи що. Це виходячи з того чи іншого ступеня своїх синів, він проголошує загальну долю їхніх нащадків. Те, про що ми говорили, як Іной поступає зі своїми батьми. От. Тому Симеона і Левія, Яків нарочито, зауважте, називає братами.
Чому брати? Ну так і Рувим, і Юда теж брати, і так само Ісахар, Заволон, шестеро, всі вони брати рідні, сини Лії. Але він, зокрема, цих двох називає братами по їхньому гніву, по їхній ненависті, і прирікає їм загальну, одинаково несправедливу долю, що «Синочки мої, скільки вас є оце, і навіть своїм покаянням ви не можете до кінця виправити чи викорінити свою природу. Ви це передасте своїм нащадкам, і вони далі будуть мучитися з тим, що є в батьків, так далі, все це». От. Тому мечі оці, як сказано, прокляті мечі їхні, ось, це безжальна жорстокість Симеона і Левія, про них Яків говорить з огидою, як і перед тим про це кровозмішання Рувима. Душа Якова, вона ніяким чином, і ще раз це підкреслюю, він ніяким чином не приліпляється до цього гріха і не має ніякого відношення до них. Ось. Тому пророцтво це, воно далі проявлялося в житті тих чи інших племен. Гріх, який посіяний в природі людини, він, ну, ми розуміємо, ну, конче, якщо говорити про кожну людину, ну, що я є, як не мої батьки? І що в мені може бути нового, чого б перед тим не було в моїх батьках? Зрозуміло, що людина несе на собі, скажімо так, якщо можна сказати, родинні плями своїх батьків, от, проживає наново чи їхні гріхи, чи їхні благословення, хоча, повірте, треба зазначити зразу, ні одна людина не має права покладатися, і ні одна не буде виправдана перед судом Божим, коли Бог спитає, чому ти робив те чи інше, чому ти згрішав отут і тут, ніхто не зможе виправдати, казати, ну, Боже, ну, та це ж ти розумієш, мені в спадок передалося від батьків, чи так інше, чи що. От, ніхто, тому що ми знаємо, що благодать Божа завжди більша від наших гріхів. Тому ці чи інші історії, вони якраз описані не тільки для нащадків Рувима, Симеона і Левія, але вони описані для нас, для того, щоб ми вчилися і знали, як потрібно поступати, а як не поступати, тому що Боже благословення і Божа сила, яка при нас, сильніша від того чи іншого гріховного прояву в нас, і ми повинні, пам'ятаєте, по словам Божим, сказаним ще першому убивці Каїну, володіти над гріхом, який має до нас пожадання, намагається нав'язати нам свою волю, але ми повинні володіти над ним. Добре, друзі, йдемо далі. Переходимо до основи благословення Якова. З 8-го віршика будемо читати. Основа благословення, ми розуміємо, те, що стосується Юди. І я прочитаю щодо оцей уривочок з 8 по 15 віршик. Основне тут пророцтво Якова, яке стосується Юди, і коротко про Заволона і Сахара. Послухаємо. О, Юдо, похвалять тебе твої браття. Рука твоя на шиї твоїх ворогів. Сини батька твого тобі вклоняться. Юда, лев молодий, ти, мій сину, вертаєшся з здобичі. Прихилився він, поклався, як лев, як левиця. Хто його зведе? І ось знамениті слова з 10-го вірша. Не відірметься берло від Юди, ані стегон його законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народу. Він прив'язує до винограду свого молодого осла, а до вибраної виноградини сина ослиці своєї. Він одежу свою буде прати в вині, а шату свою в виноградній крові. Від вина він зробив смутноокий, а від молока – білозубий. Заволон буде мешкати над берегом морським, над берегом тим, де стають кораблі, а границя його – до Сидону. Ісахар – то костистий осел, що лежить між кошарами, і побачив він спокій, що добрий, та землю, що сталась приємна, і він нахилив свої плечі, щоб нести, і став працювати на податок. Коротко згадує двох молодших синів Лії, коротеньке про них тлумачення, ми бачимо тлумачення благословення, яке стосується в першу чергу власне тілесних, чисто зосереджене на тілесних благословіннях, настільки воно відрізняється від благословіння Юді, яке пов'язано з такими великими духовними благословіннями. Не відійметься берло від Юди, ані стегон його законодавець, аж прийде примиритель.
Буквально там сказано, доки не прийдемо в Шіло, або не увійдемо в примирення. Можна і так тлумачити про це трошки пізніше. От берло не відійде, поки не прийде те, чиє воно, чиє це берло є, деколи говорять так. Кому воно належить, можна і так розуміти. Тобто мова йде про те, про царську династію Юди, яка пізніше утвердилася. Пам'ятаєте рядочки з книги Хронік, колись приводив вам? Там, де сказано, що благословіння було забране в Румима, в Симеона і Левія, і благословіння було передане Йосипу, не Юді, а власне Йосипу. Але сказано, що не могли нащадки Йосипа утвердитися в цьому благословінні, тому що Юда став сильніший від всіх. Власне, виходячи з цього кінцевого благословіння Юді, ми бачимо, що так, з нього повстане ця царська династія, він став сильніший за всіх. Ну і коли, згідно з цим пророцтвом, треба очікувати Месію, зрозуміло, коли це берло відійде від Юди. З часів Давида, до часу Давида були судді, потім був перший цар Саул, але він був з роду Веніамінового, і, власне, це не по Божій волі, ми знаємо, самі люди хотіли такого царя, тому Бог їм поставив такого царя, якого вони хотіли. Пам'ятаєте, написано, що Саул був на добру голову, вищий від всіх решти людей. Власне, по тілу вони такого царя й хотіли. А Давид – перший цар, який був за волею Божою, і він, власне, був із дому Юдиного. Ось. І тому нащадки Давида були царями, потім були б царями у вигнанні. Нащадок Юди Зоровавель повернувся з Вавилона, став правителем Юдеї. От, в другому столітті ще в Юдеї панувала династія Хасмонеїв. І тільки коли дійшло до 40-го року, до нашої ери, до народження Христа, власне, уже римська влада призначила царем Юдеї Ідумея Ірода, який був з роду, ми розуміємо, Ісава. Щоб знову ж таки здійснилося пророцтво батька Якова, який сказав, що якщо, який сказав Ісаву, пам'ятаєте, як Ісав молив його, що чи не буде в тебе якогось ще благословення для мене? І Ісак тоді сказав, ну, ти будеш служити братові своєму, проте якщо напружишся, то скинеш його владу з себе. І ось, власне, це сталося, коли в 40-му році Хасмонейський цей цар, власне, наполовину він був ідумеянин, але він взяв з роду Хасмонеїв собі дружину Маріам, яку він потім убив, от, щоб євреї його прийняли. У 37-му році до Христа він взяв собі, він став царем над Юдеєю. І будучи нащадком Ісава, а не Якова, Ірод, ще його в єврейській чи навіть сучасній англійській традиції Херод, Херод, так? Він, власне, своїм царюванням і засвідчив, що відійшов скипет від Юди. І тоді це і здійснилося, що прийшов примиритель, він цар над Юдеєю, і, власне, під час його ще життя народився Господь Ісус Христос. Як це не парадоксально звучить, ми розуміємо. Ірод помер у 4-му році до Христа, до народження Христа. Ну, парадокс, розумієте, що не точно вичислили ці монахи час приходу Господа Ісуса. І так получилося, що Ірод помер, згідно нинішнього літочислення, в 4-му році до Христа, але ми знаємо, Господь Ісус вже десь один чи два роки був живий, тому що коли Ірод розмовляв з волхвами, вивідав час появлення зорі, і зоря появилася, він потім наказав убити немовля в Вифлеємі, винищити до 2 років. Тобто, дійсна дата народження Христа – це десь так від 5 до 7 року до нашої ери. Я не говорю до Різдва Христового, бо це, погодьтеся, звучало би дивно. Отже, була допущена помилка. Христос народився раніше нашої ери. Ось. І був він, це його остання династія, він. Потім був його син Архелай, який царював Юдеї.
куди не став вертатися Йосип, коли він повертався з матір'ю немовлям з Єгипту, відійшов він в Назарет. О, потім був Ірод Агриппа І, от, який убив Якова, сина брата апостола Івана мечем. Ось і останній, четвертий цар з династії Іродів, це Ірод Агриппа ІІ, перед яким виступав апостол Павло і казав, що я хотів би, щоб всі стали християнами, крім оцих ланцюгів. І все, і після цього та династія закінчилася, відбулося колосальне єврейське повстання, війна 69-70 року, Ізраїль був розсіяний за межі Палестини. От. Тому ті люди, які пам'ятали пророцтво Якова, вони розуміли, що при приході Ірода вже потрібно десь очікувати приходу примирителя, і вони шукали, коли відбудеться цей час. Більш детально поговоримо про Юду. Ми бачимо, що сказано за Юду, що брати його хвалитимуть його. От, тут десь явно простежується гра слів, тому що саме слово Юда означає хвалитиму хваління Яхве. Пам'ятаєте, коли Лія його народжувала, це теж думка тлумачів, явно вона говорить, що перших трьох своїх синів Лія народжувала для свого чоловіка. Родила вона Рувима, потім Симеона, потім Левія, і все чекала. Ну от вже я трьох синів породила, тепер буде мій чоловік любити мене. А він її далі не любив. І тоді, коли вона родила вже четвертого сина Юду, вона сказала, тепер буду хвалити Яхве. І нічого дивного немає, що саме від того сина, якого вона при народженні присвятила Господу, саме від нього народився Господь Ісус Христос. Не ті троє перших, які грішили проти батька, вершили те чи інші діла. От, не вони, а Господь вибрав четвертого сина для того, щоб в майбутньому втілився його син. Ну, про Юду ми вже говорили, ми казали, що теж був добрячий збуй. Так? Але при тому ми знаємо, що було в ньому добре, і людина це була серйозна. Це був начальник, і це був вождь, і лідер від молодості. Ми бачимо, що вже під час життя ще його батька, він вже мав великий авторитет у своїх братів, тому що Яків посилає його наперед постійно і так далі. Ось це значить, що це був потужний муж перед лицем Господнім, ось, який дійсно був вибраний Богом для того, щоб звершити оце майбутнє служіння. З його покоління прийшли царі, і в майбутньому народився цар, який буде володіти всім. Звичайно, він подібний до молодого лева, як сказано, він сильний, міцний, і тут же і месіанський образ. Лев Юда, він став улюбленим мотивом, власне, загально прийнятим уявленням про Месію. Месія зображається як лев. Якщо ви читали, власне, серію книг Клайва Льюіса «Хроніки Нарнії», ви знаєте, там про образ Господа Ісуса Христа, так званий лев-арчер, власне, він зображений у вигляді лева, і все. Тому лев Юда в буті 49 – це образ майбутнього Месії Господа Ісуса Христа. Ну і скіпетр, тобто знак влади верховної, буде належати Юді. Це офіційний знак, символ влади на всьому Близькому Сході. Ну і пізніше всі царі, ви пам'ятаємо, так, вони, які володіли, вибиралися на царство, їм вручався скіпетр, жезл, і ця така чаша кругла, чи як зображення держави, тобто верховної влади. От, Юда буде головувати, поки прийде цей примиритель. От. Поки ми не війдемо, і слово «Шіло», я вже вам казав, поки ми не війдемо в «Шіло» буквально, розумію це як буквальну назву, ну, одне з міст Ізраїля, так? Хоч в даному випадку зміст був би зовсім незрозумілий, ну, скіпет не відійде від Юди, поки ми не війдемо в місто «Шіло», так? Ну, що значить «Шіло»? Тому зрозуміло, що тут більше мається на увазі образне значення, можна сказати, поки ми не війдемо в стан примирення. Але наступна фраза, що йому покорення народів, зрозуміло, кому покорення народів, власне, стану примирення покорення, ну, не зрозуміло. Зрозуміло, що ми війдемо в стан примирення і прийде примиритель, якому покора народів. Інакше просто-напросто ця загальна фраза буде
ну, позбавлена змісту. Ну і потім, після цього, коли Яків благословляє цих, ну, скажімо, ми вже говорили так, кого благословляє, кому докоряє цих перших чотирьох синів від Лії, він мав би перейти до Дана, тому що ми знаємо з попередніх розділів, що потім народився Дан. Ось, а Заволон і Сахар вже пізніше народилися, значно пізніше. Пам'ятаєте, ця історія з мандрагоровими яблучками. Ось. Але по черзі народився Дан. Проте, Яків він не говорить про Дана, тут має значення не порядок народження, а приналежність від тієї чи іншої матері. О, тому йде мова про синів Лії. Так? Тому, власне, говориться про це. Ну, хоча кажеться так, Іссахар, ми тут говорили, Іссахар, він же старший від Заволона, так? І мав би спочатку отримати благословіння, так? От, ну, проте спочатку йде мова про Заволона, потім про Іссахара. І що цікаво, у повторенні закону, 33 розділ, 18 віршик, Мойсей теж спочатку благословляє Заволона, потім Іссахара. Причина такої перестановки нам невідома, ми не знаємо, чому так, чи є в цьому якийсь скритий духовний зміст, цих коротеньких віршиків ми не можемо такого висновку робити. Ну і не зовсім зрозуміло, де оцей наділ Заволона розташовується. Сказано, що він буде жити на морському березі, ну але на його території немає берегової лінії, коли відштовхуватися від книги Ісуса Новина, 19 розділ. Можливо, розгадка в тому, що між Заволоном і морем розташовувалися фінікійці. І Заволон вів цю приморську торгівлю через фінікійців. А можливо те, що межа Заволона, вона мала сягати десь до, не до Сидону, так? Не проходить теж до Сидону. Ну, а Сидон в Писанні часом розуміє всю Фінікію, і земля Заволона дійсно вона межує з Фінікією. Ну, не знаємо. Такі обережні висновки ми не можемо зробити, що він буде жити на морському березі, хіба що через фінікійців. Ось. Іссахар, сказано, костистий осел. Як це костистий осел? Сильний, міцний, який домагається свого. Чи костистий мається на увазі, що він може, власне, скакати по цим гірським скалам і нічого йому не може зробитися, так далі. От, недавно дивився документальний фільм про цих гірних козлів, і там описуються оці, власне, копита цих козлів, що спереді вони мають гострі ці копитця, якими вони хапаються за скелю, а всередині м'яка подушечка, яка облягає скелю і не дає їм ковзати. Тобто, з однієї сторони, це міцність, а з другої сторони, це тривкість, що цей козел може втримуватися на таких, ну, практично відвисних скелях. Навіть там от в цьому фільмі було зображено, ну, майже вертикальні плотини гідроелектростанції, розумієте, чи якісь за оці. І вони по ним скачуть спокійно, розумієте, просто тримаються на таких майже відвисних скелях. Можливо, мається на увазі це, що він сильний, цей Іссахар, але замість того, щоб драпатися, досягати якихось кращого становища, написано, що він буде лежати між косарами. Що мається на увазі? Що він байдужий і лінивий, що йому нічого не потрібно, крім хорошого місця відпочинку та приємної землі. Дійсно, доля Іссахара – це родюча земля в Нижній Галілеї. Так. Ну і байдужість Іссахара, вона десь скінчиться тим, як історія говорить, що він потрапить в рабство до хананеянина. Вони піддадуться підпорядкуванню народів, які жили в Палестині, жорстокому утиску, і буде жити під невільною працею. Це той же самий вислів, який описується рабство Ізраїля в Єгипті. Вихід, перший розділ, уже пізніше. Коли ми подивимося на основних тлумачів, про які ми вже не раз говорили, слова Жана Кальвіна, на рядочок «О, Юдо, похвалять твої брати». Мати назвала Юду так, що він дав привід для вихваляння Бога,
батько ж приводить етимологію, тобто походження його імені, посилаючись на те, що це ім'я стане знаменитим в середовищі його братів, і вони будуть почитати його як первістка. Оскільки царська влада була віддана коліну Юди, Яків справедливо оголошує достохвальним саме його ім'я, тому що гідність Йосипа була тимчасовою. Бог, встановивши в своєму народі досконалу форму правління, обрав саме монархію. Те, що призначення царів за часів закону приписується частково людській примсі, а почасти небесному декрету, слід віднести до обставин, якими супроводжується встановлення царської влади. Вона встановилася передчасно, тому що народ влаштував смуту, зажадав собі царя ще до того, як для цього настав відповідний час. І його гріховна поспішність призвела до того, що царська влада не відразу була вручена коліну Юди, а спочатку була віддана Саулу, мов якомусь недоноскові. Врешті-решт, під проводом Божим, відповідно до законного порядку, перший, згідно пророцтвом Якова, закріпилася за коліном Юди в особі Давида. Друзі, ну тут ми говоримо, що торкається Кальвін давньої суперечки в християнстві між демократами і монархістами. Так? В час, коли жив Кальвін, звичайно, володіла монархічна точка зору, тому що всі царства, які були в Європі на той час, це були монархічні царства. Ну, основні масі, крім тих невеличких, там, як там Генуезька там, чи Венеціанська республіка, які були в той час, так далі, все. Я кажу, основна маса – це були монархічні уряди. І в той час оця суперечка, вона була. Вирішувалася вона в той час в сторону монархії, тому люди, які жили тоді, вони брали з Біблії ті чи інші місця і налаштовували їх так, що, власне, монархічна влада, вона була побудована і дарована Богом. Коли прихильники демократії говорять їм, ну чекайте, до того, як монархічна влада в народі ізраїльському з'явилася, ізраїльський народ добрих 400 років жив при демократичному устрої, коли в Ханаані ними панували над ними судді, судді, які були даровані Богом. Якби вони не лізли до Бога і не просили б собі царя, то, власне, демократичний устрій цілком, можливо, і далі зберігався би в народі. Ну, друзі, ця полеміка, розумієте, вона, напевно, вічна. Не нами вона почалася, не на нас вона закінчиться. Одне ми можемо сказати, коли ми споглядаємо на майбутнє, дасть Бог тисячолітнє царство Господа Ісуса Христа, яке гряде, яке вже приходить на цю землю, ми віримо, що скоро. Ми бачимо, що воно буде, звичайно, теократичною монархією, коли Господь Ісус по своєму приході буде сидіти над мати трона в Єрусалимі і панувати над цією землею. Кажу, ми не знаємо, чи Господь Ісус постійно буде присутній разом з церквою, чи в Єрусалимі Він буде, тому що під Його володарюванням знаходиться весь Всесвіт і всі небесні і земні світи, які вони є, але Він буде царювати в Єрусалимі, Він буде царем, вічним царем. Ось. Ну, а як будуть побудовані влади тих всіх народів, які по милосердю Божому увійдуть в тисячолітнє царство, ми не знаємо. Напевно, народи самі собі виберуть, хто царя, хто президента, так як і зараз це є. От, тільки володарювання буде чесним. Ми розуміємо, якщо над народом буде вибраний президент, то це буде чесний президент, а не злодій, як це часом зараз буває. А якщо над царством тим чи іншим буде монарх, то це буде монарх не просто конституційний, як це зараз ми бачимо у Європі, а в першу чергу це буде чесний монарх, а не тиран і так далі, не диктатор. Тому це зовсім інша ситуація. Дасть Бог життя, доживемо до неї, по милосердю Божому, будемо там, тоді побачимо як. Ну а щодо Господа Ісуса Христа, ми скажемо так – зокрема, тисячолітнє царство – це теократична монархія, коли Бог, який став людиною, знову прийде і буде царювати над цією землею, над цими народами, і царство його буде звершуватися з Єрусалиму в Ізраїлі. І ось Кальвін на 10-й віршок «Не відійметься берло від Юди» сказано, звичайно, тут обіцяно Месію, який мав народитися в коліні Юди. Ось, тому
треба розуміти, що саме хотів сказати тут Святий Дух. Наділивши коліно Юди владою, він сповіщає, що Бог, захищаючи його царювання, буде дбати про народ до тих пір, поки обіцяне йому щастя не стане повним і суцільним. Тут йдеться про гідність Юди, але мається на увазі спасіння всього народу. Як ми бачили, обіцяне Аврааму благословення не могло б бути законним, якщо б виникало від якоїсь людини. І саме ж говорить Яків, прийде царство, за часів якого прийняття обітниці щастя досягне своєї повноти. Тому що єдиним автором досконалого щастя і досконалої слави буде Месія. Тобто ми розуміємо, не просто ті чи інші царі від Юди, які, ну, в більшому чи меншому ступені уособлювали владу Месії і дарували Ізраїлю спокій і щастя. Ми розуміємо, що такі царі, як Давид, Соломон, були кращими царями, потім були царі більш негідні, меншої, більшої ступені негідності. Деякі з них були в кращому стані, слідували шляхом Давида, такі як, наприклад, цар Аса чи там цар Йосія. Так? Потім деякі були негідними, але каялися, як Манасія, який все життя грішив, батько, до речі, Йосії, все життя грішив, але в кінці покаявся і був повернений з полону на царство. Деякі взагалі не хотіли каятися, в кінці кінців царство закінчилося, прийшов Навуходоносор і вивів їх у полон, так далі. Ось, але все це єдиним автором досконалого щастя буде Месія і царство, початок якого поклав Давид, продовжує Кальвін, було прелюдією про образом ще більшої благодаті, яка відкладена до пришестя Месії. Доки не прийде Шіло, говорить автор, залишиться скіпетр або панування в Юди. Що означає це слово? Деякі юдеї думають, ніби мова йде про місце, в якому довго перебував ковчег заповіту, і яке саме перед початком царювання Давида було спустошення. Яків пророкує тут не час, в який запанує Давид, а те, що царська влада утвердиться і пробуде в його родині доти, поки Бог не виконає свою обіцянку благословення Авраамового насіння. Врахуючи також, що було б дуже грубо і натягнуто говорити «Шило прийде», замість «настане його кінець». Більш правильніше і більш доречно переводять ці слова інші тлумачі. Син його, оскільки це означає син. Так, на їхню думку, юдеї відходять від справжнього сенсу слів патріарха, відносячи сказане до Давида. Адже тут обіцяно не те, що Давид буде основоположником царства, а що царство Давида знайде повну досконалість за часів царства Месії. Яків вихваляє прийдешнє царство Давида, оскільки воно буде за порукою відмітним знаком блаженної слави, призначеної для роду Авраама. В підсумку, царство, яке передається тут коліну Юди, буде, за словами Якова, зовсім незвичайним. Бо врешті-решт з того царства вийде той, хто доведе обіцяне благословення Авраама до досконалості. Яків хоче підтримати своїх нащадків або аж до пришестя Месії, щоб вони не впали духом від довгого очікування, і тому пропонує їм зразок його царства в царстві тимчасовому земному. Яків сповіщає, що вказаний цар буде панувати не над одним народом, і під його керівництвом зберуться, зіллються воєдино різні племена. Як написано, прийде це Шіло, примирення, послух, в якому послух народів, не одного народу, а всіх народів буде послух, так далі. Буквально, або прийде примиритель, або ми війдемо в примирення, в якому буде послух народів. От. Сенс оцього послуху, збір народів означає, що перші роз'єднані різнодумні люди одностайно покоряться оцемі цареві. Оцьому цареві, як і немовби промовляє, з коліна Юди відбудуться царі, які піднімуться над братами і яким поклоняться сини однієї з ними матері. Тобто спочатку інші коліна Ізраїля поклоняться от цареві з роду Юдиного, але врешті-решт на їх місце заступить той, хто
підкорить собі і інші народи. Як відомо, це належить Христові, якому було обіцяно спадкування світу, під ярмо якого скоряться всі народи і волею якого зберуться ті, хто раніше жив роз'єднано. Тут ми бачимо свідоцтво майбутнього покликання народів, які мали прищепитися до товариства заповіту, щоб всі вони під одним главою стали єдиним цілим з природними нащадками Авраама. Ну, звичайно, тут Калін спочатку говорить про Церкву Христову, яка є знаком. Ми всі як первістки, спочатку як первістки з усіх поганських народів, які Бог вибирає, як знак того, що в майбутньому Він покорить владі Христові, зрозуміло, під час тисячолітнього царства інші народи. Ми розуміємо, зараз мова ще не йде по покликання всіх народів, тому що оскільки сам Ізраїль ще не покірний своєму владиці, то як можна очікувати, що інші народи, перша Ізраїля, покоряться своєму духовному владиці? Але в тисячолітньому царстві ми бачимо повне упокорення залишку Ізраїля, який вийде тисячоліття перед своїм владикою. Ізраїльський народ дійсно стає народом владикою і народом, місійним народом для всіх решти народів. І далі Господь через свій народ, через його місійне служіння, до якого він від початку був покликаний, буде впокорювати всі решта народів. Вже мова буде йти не просто про вибрання первістків, повторюю, якими є ми є, а про покликання інших народів. Чому, брати і сестри, ми повинні пильнувати своє покликання, пам'ятаючи, що запорука навернення нашого народу в майбутньому служить існування святого залишку, який Господь вибирає зараз серед всіх народів. І ми можемо бути спокійними, мати певне переконання в тому, що Господь не без милосердя і до нашого народу, оскільки Він і серед нашого народу вибирає собі залишок, який Він зарахує як первістків серед народу українського в майбутньому, як знак майбутнього навернення народу України у грядущому тисячолітньому царстві Христа. Добре, тепер тлумачення Мартіна Лютера на ці рядочки, які каже, Ісус Христос, заради якого належало Якову сказати все хороше, не по єству, або по благодаті, і особлива мудрість поглядає в тому, що в цьому коліні Яків встановлює настільки ясну відмінність. Сини Якова безсумнівно очікували з великим нетерпінням, зітханням і сльозами. Вони були вкрай перелякані, почувши настільки гіркі, жахливі прокльони. Це звучало дуже важко, коли їх батько, будучи при смерті, показав себе таким суворим і здавалося настільки жорстким по відношенню до трьох перших відкинутих синів. Ну, розумієте, от уявимо собі ситуацію, Яків викликає всіх своїх синів, вони розуміють, що він вже буде помирати, зараз він їм хоче сказати щось важливе перед своєю смертю, і він починає, він слова говорить, суворі слова старшому синові, так? Тоді другому синові і третьому синові об'єднує їх разом і докоряє їм за їхній гріх, оцеї жорстокості, проклинає їхню жорстокість, їхню ненависть і так далі. Ну, що могли очікувати решту синів? Ми знаємо, пам'ятаєте, ми казали, що Юда теж був добрячий збуй і в молодості робив ті чи інші речі, які, скажімо так, не цілком відповідали тодішньому закону совісті, по якому вони мали би жити. Лютер продовжує. Зрозуміло, що Юда не міг втриматися від сліз, і він почав побоюватися того, що станеться тепер з ним або з іншими, оскільки троє перших вже були відкинуті. Ймовірно, він думав, Боже, допоможи мені, що станеться зі мною, тепер моя черга. Йому приходили в голову дуже сумні гріхи про його, дуже сумні думки про його гріхи і злочини, про Тамару, про дану ним пораду продати Йосипа. Такий жахливий трепет і страх совісті, особливо, коли проповідує настільки великий патріарх. Дійсно, ми розуміємо, що діти Якова тепер, вони вже розуміли, хто стоїть перед ними, наскільки великим є їхній батько.
І Лютер продовжує. Але зараз йдуть роса і бальзам, які освіжають їхні серця. Тобто Юда благословляється в світі, і духовно батько говорить наступне. Ти Юда, тобто ти первісток, князь, батько і вождь мого народу. Йосип має благословення, а Юда заслуговував би на прокльони. Проте Господь міг покарати, міг показати, що він дає благословення по благодаті, не по заслугам. Він дарує благословення Юді, щоб він міг знати, що він є тим, ким він є, виключно по милості Божій. От, Августин каже, ми знаємо, що своїм існуванням зобов'язані його доброті. Ми знаємо, що є витворами Божої милості, а не по заслузі, оскільки Богові було угодно, щоб ніхто не хвалився, крім тільки самим Господом. Тому Яків ставить Юду вище інших братів. Тебе хвалитиму тобі, браття, говорить він. Ти будеш прославлений, видатний і знаменитий вище всіх інших, так що твої брати будуть пишатися тобою. Ну і на слова не відійне скіпетр від Юди. Яків каже, ось до тих пір, поки не прийде син Діви, тобто син насліддя, чи так би мовити, син утроби, ось він повстає, народжується без чоловічого сім'я, як ангел і сказав Марії, недавно ми святкували це свято, так, що сила Всевишнього зійде на тебе, пам'ятаємо, це благовіщення Марії, яке, до речі, в майбутньому ми і будемо святкувати знову. Луки, 1 розділ, 35 вірш, де йде мова про те, що народиться той, хто має володіти всіма іншими народами. Ну і ми розуміємо, це, власне, те, що говориться про Христа. Примиритель прийде, коли царем євреїв не буде. Скіпетр відійде, сказано ясно. Скіпетр відійде, ми вже говорили, і ідуміянин Ірод, який буде мати владу над цим. Він перший цар, який єдиний цар, потім його нащадки, який не був євреєм. Його нащадки, до речі, кажу, хоч він все-таки Ірод підозрював, що євреї його ненавидять, його не люблять. Тому він взяв жінку Маріам з династії цих Хасмонеїв, власне, останньої династії, щоб стати якимось ближчим, храм відбудував і так далі. Ну, євреї його ненавиділи, він це знав. Тому Йосиф Флавій і пише, менше в юдейських старожитностях, більше в юдейській війні, що Ірод вже перед смертю, ну, це абсолютно фактично безумна людина, розумієте? Він, знаючи, що вже має помирати лютою смертю від хворіб, і знаючи, що ізраїльтяни будуть радіти його смерті, він наказав зібрати заложників серед вишокошанованих людей і утримувати від тюрмі до часу його смерті, а в час його смерті убити всіх цих заложників. Тому що він казав, вони хочуть радіти при моїй смерті. Ні, вони не будуть радіти, вони будуть плакати. Хай вони не будуть плакати від моєї смерті, вони будуть плакати від смерті оцих всіх людей, які загинуть. Ну, слава Богу, що нащадки Ірода після його смерті не вчинили оцього злочину і не стали вбивати людей, яких він тримав як заложників на час своєї смерті. Ну, можете собі уявити, який цар царював. Тому він і ідуміянин з роду Ісава, він став царем, звичайно, тільки по милосердю римлян, які його поставили, тому що від часу, коли Гней Помпей з'явився в Єрусалимі, це 70-ті роки до Христа, і утвердилася влада Риму над Палестиною. Ізраїль вже не був самостійним, хоч були ще оці царі, ну, але вони вже не мали самостійної влади, і це продовжувалося аж до 70-го року після Христа, такої обмеженого, дуже обмеженого суверенітету Юдеї. Після повстання єврейського, після юдейської війни Єрусалим був зруйнований, і євреї були виселені. Перше повстання, потім наступне повстання, 130-135 рік, остаточне повстання такого вже Бар-Кохби, який був об'явлений Месією, коли остаточно були вигнані євреї з Палестини, їм було заборонено залишатися в Палестині. Єрусалим був кінцево зруйнований, розораний римлянами, так, щоб у ньому нічого не росло, і все. Тому Ірод Великий, з нього починалася ця династія ідумейська, скіпетр відійшов. І ми вже казали з вами, що мудрі євреї, які жили в той час, вони мали пильнувати за словом і розуміти те, що
час приходу Месії не йшов. Чому Господь прийшов? Чому Господь і докоряв євреям, що, на жаль, ти не зрозуміло, говорячи до Єрусалима, ти не зрозуміло часу відвідин твоїх. З цього висновок, що вони мали розуміти час відвідин, але вони не змогли цього зробити. Тіло Якова стомлене, дух його бадьорий, свіжий, очі потьмяніли, він вже не бачить, але в дусі він бачить дуже багато, тому він говорить, зупиняється над Юдою, він бачить цю славну велику долю, яка очікує Юду в майбутньому. Друзі, на закінчення оцього сьогоднішнього розбору ряд слів з православного тлумачення Лопухіна, з його тлумачної Біблії, ми почитаємо так. Благословення дане Юді, воно таємниче. Воно знаменувало наперед все те, що відноситься до Христа. Месіанський сенс має оця середня частина благословення Юди, вірш 10, так, де, власне, саме слово Юда означає вихваляння. Ось, я буду хвалити Господа, як сказала Лія. Всі ізраїльові племена згодом покоряться Юді і будуть називатися юдеями. І ми розуміємо, що зараз слово «юдей», воно вже не означає плем'я Юди, це є загальна назва ізраїльтян, так? Що це юдеї, це загальна назва всіх ізраїльтян. Ну і це коліно, як сказано, буде страшним. Воно буде вселяти для всіх страх поваги і стан глибокого миру, як молодий лев. Так? І, власне, юдили коліно в різні епохи історії Палестини. Воно було грізним для хижацьких племен, які оточували Ізраїль в Палестині. От. І особливо могутність Юди розвинулася при Давиді. Вже в пустелі воно було на чолі всіх колін, коли Бог дає команду Мойсею, як мають виступати коліна Ізраїля, попереду йшло коліно Юда, числа 2 розділ, 3 вірш. І воно перше почало завоювання Ханаана, книга суддів, 1 розділ, 1, 8 вірш. І, власне, гербом на військовому прапорі Юдине коліно мало зображення лева. Тобто, ну і всій силі порівняння патріарха, ми розуміємо, воно здійснилося в смерті Господа. Так само Господь Ісус Христос, Він зображений як лев. Так? Тому в віршику 10-му потомству Юди обіцяється верховна влада в Ізраїлі, і урядова, і законодавча, і також військова верховна влада. І сказано, що межа цього панування, розуміється, що переважне тлумачення, про що ми казали, і за віком, і за авторитетністю тлумачів, і по контексту ідей, це, власне, месіанське. Що слово «щіло» примирення треба відносити в першу чергу до Господа Ісуса Христа. Ми війдемо в примирення стан через Месію, або прийде примиритель Месія. Це єдине, найбільш авторитетне тлумачення цього місця, так далі. От. Це найясніша ознака приходу Господа. Юдеї до часу оцього першого століття, в юдеї збідніли не тільки царі, але й архиереї, пророки. Ми знаємо, що вже до часу приходу Господа оці останні 400 років від Малахії називається час мовчання. Тобто не було пророків в Ізраїлі, великих пророків і так далі. На доказ цього пророцтва, і ось коли настав час, власне, народитися Спасителю, гору над євреями взяли владики чужині династія оцих ідумеїв від Ірода. Все це сталося. На слова скіпетр і так далі, поки не прийдемо в Шило, ми кажемо, що є різні значення. За звичайним примиритель, Спаситель, йому послух народів, тобто всі будуть покорятися цьому народу. Ось, говориться, погоджуються в тому основні тлумачі, що під цим словом треба розуміти Месію. Скіпетр і законодавець будуть належати Юді. Тобто Юда буде визначати закони і володіти Ізраїлем до тих пір, поки не прийде Месія. За пришестя Месії скіпетр віднімуться. Ось, і царство Юди змінене буде царством
народів, так далі. Ми бачимо, це відбулося. Але ми розуміємо, в грядущому сказано, цікаво у пророків таке місце, сказано, що коли знову буде встановлене Царство Боже, у пророків не одне місце знайдете, і цар Давид буде сидіти на престолі. І ось тлумачі розходяться, що мається на увазі під цим царем Давидом. Це дійсно, буквально Давид буде в місійному царстві Христа сидіти на престолі. Чи під Давидом, то треба розуміти самого Господа, чи все-таки в народі ізраїльському будуть далі династія там царів, правителів чи президентів, так далі. А влада Месії і, власне, царя Давида буде духовною владою. Ну, питання відкрите. Пам'ятаєте, тільки що ми говорили про те, що над другими народами будуть чи монархи, чи президенти, чи як хто собі вибере, питання того, а як буде здійснюватися законодавча влада в самому Ізраїлі. Ізраїльтяни теж будуть собі вибирати якогось президента, прем'єра, як зараз, так? Чи все-таки Господь Ісус безпосередньо буде владу здійснювати над Ізраїлем, буде царювати сам? Чи все-таки він цю владу буде здійснювати через святих, одним з основних і буде нововоскреслий цар Давид? Ну, друзі, питання це відкрите, ми цього не знаємо. Ось, наразі ми бачимо, що влада від юдеїв відійшла, коли Палестина закінчилась династія Хасмонеїв, прийшли римляни, перетворена була на одна з римських областей і так далі. Пізніше під час юдейської війни Єрусалим був зруйнований. Це є свідчення того, що Месія вже прийшов. Це було свідчення. Ну і в майбутньому, звичайно, ні один єврей, ні одне пророцтво не могло знати про період царства, що між зруйнуванням першим Єрусалиму і тим зруйнуванням, яке знову буде в час Антихриста, пролягає оця межа в добрих 2000 років, під час яких Господь буде працювати з церквою. Але ми віримо, що це пророцтво здійсниться і прийде примиритель, встановить своє царство в Єрусалимі і буде панувати над всіма народами і безпосередньо здійснювати свою владу, так як пророк патріарх Яків. Хай буде благословене ім'я Господнє. Друзі, ми тут зупинимося. І про продовження цього розділу, дасть Бог життя, поговоримо наступного разу. Хай Господь вас хоронить, бережіть себе з Господом. Ми дякуємо Господу за чудовий час, за ще одне нагадування про те, що Бог свої наміри обов'язково здійснить. Так, часом треба чекати, так, часом Бог здійснює, чи часто Бог здійснює свої наміри через нас, недосконалих людей, але Його обітниці є вірні, Його Слово вартує нашої уваги і нашого послуху. Про це будемо пам'ятати в наші досить непрості часи. А зараз я закликаю нас, щоб ми подякували Господу за час вивчення Його Слова, яке Він дав. Отче, ми дякуємо Тобі за істини, які ми чули, зі Слова Твого. Дійсно, Ти є Бог вірний, Ти є володар, владика, Ти обов'язково виконаєш те, що Ти обіцяв, що в планах Твоїх. Даруй нам про це пам'ятати, бути вірними, бути слухняними Тобі. Благослови, ми просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.